виконуючи обов'язки. До своїх посад позбавилось керівництво Міндоходів Вінниччини. Повідомити про це приїхав перший заступник міністра. Степан Дереволков запевнив, в відомстві не сумніваються, що Ірина Зленко, Геннадій Федик та Роман Кубай виправдають довіру міністра та губернатора. За нинішніми законами, саме з подання останнього призначають начальників головних управлінь митниці та слідчих управлінь фінансових розслідувань Міндоходів. Урядовець наголосив, сьогодні перед структурою стоять завдання державної ваги. Це економічна безпека країни, наповнення бюджетів всіх рівнів, створення максимально сприятливого клімату для інвестицій та бізнесу. І все не через тиск на підприємців, а максимально зручний та прозорий сервіс. Для цього в міністерстві тримають курс на дистанційний контроль за діяльністю платників податків з мінімальним втручанням в їхню роботу. Ми на сьогоднішній день переходимо на те, що менше людського фактору на кордоні, в митницях внутрішніх, в відділах митного оформлення, на митних постах. Все має бути електронізовано. Ми на сьогоднішній день маємо вже 82% електронних декларацій. Це вже після об'єднання двох служб в одне міністерство. Що це електронна декларація? Немає абсолютно доступу, ніякого спілкування між бізнесменом і інспектором митниці. В електронному виді подається, в електронному виді сприймається, платежі списуються, все крапка.